Значить, вчора на підставі відповідного законодавства було внесено зміни в Державний реєстр України юридичних осіб, де Забродський Василь Іванович, який перед вами присутній, внесений директором товариства з обмеженою відповідальністю ТОВ ТРК ТВА. Сьогодні о 9:40 ранку, в відповідності до діючого законодавства, я прийшов на своє робоче місце, оголосив присутності працівників підприємства, а також правоохоронних органів, і це було записано на відео, до речі, правоохоронцями, те, що я приступаю до виконання своїх службових обов'язків. І все, і пішов виконувати свої службові обов'язки. Телекомпанія під контролем, під моїм. В ефір виходжу я на підставі діючої ліцензії. Зараз готуємо до поновлення до ефіру всі програми, які заплановані, які передбачені ліцензією. Керівником телекомпанії ТВА на даний момент є Забродський Василь Іванович. Ми хотіли би вам розказати і прокоментувати, собственно, заявлення, яке з'явилось в пресі господина Забродського, о том, що його перерегистрировала регістраційна палата, і о том, що він отныне бере управління над телеканалом ТВА. На самом деле это не так. Все подписи были подделаны. Я передам слово Люді. І ось вчора десь в годині 11:12 я дізналась, спочатку ми подумали, що це помилка, що на трьох підприємствах, де я є власником, змінився директор. Рішення я не приймала ніякого. Зрозуміти, що насправді сталося вночі, ми не могли. Тому одразу зранку в 6 чи 7 виїхали на Чернівці. На сьогодні, на цю годину ми маємо копії протоколів, якими Забродський призначив себе директором. То я вам хочу сказати, я потім дам можливість всім ознайомитись. Тут не тільки мій підпис підробний, тут інші печатки. Ось печатка, яка стоїть на підробному протоколі. Ось зразок печатки дійсної даної юридичної особи. І ось реальний документ бухгалтерський, де печатка дійсна. Тобто я взяла як підтвердження, треба буде ще більше документів. Це просто, от, що я тільки годину тому приїхала, що встигла, те знайшла. От компанія ТВА. Підпис не мій і печатка підробна. Ось дійсна печатка. Ось документ бухгалтерський з дійсними печатками і підписами. Більше того, то, що Василь Іванович володіє підробними печатками з підприємств ТВА, медіагрупа «Сіті» і «Сітіфільм», ми знали раніше, і про це ми повідомляли в органи внутрішніх справ. Зараз йде розслідування, я вже спілкувалась, була у слідчого на тому тижні, просто це не робиться в один момент. Василь Іванович надалі ними користується, як виявляється. Тому зараз нами підготовлена власниками заява про вчинене правопорушення. Ми навіть вашій присутності, щоб не бути голослівними, підпишемо її і одразу відвеземо в органи внутрішніх справ.